морські шляхи тривають, чумацькі шляхи. Я такий, всі ми хочемо. У скіфлі тепер осіння вдома, і мої риба висить, листотя, спогаду бати нашому саду. Усе було тоді таке вогнисте, мені з повітря прохолодно чисте. Я стежкою до скіфлі піду. Ото так часу я не повела. Зітхає море, хвилею прибою, у скіфлі, ми досі все з тобою. Бо ж ти насправді тут колись була, не злана і не скоро нам боя. Тобі поразки не були знайомі, розповідають нашому народу. Чекав воно коли живі було, жахався воля імені твого. А ти мечу молилась і свободу, прикривши скарб, мостились на возах. Ночували, мостились на солому, ночували просто на возах. Оця земля, де ми усі народи. А вогнища свободою освячена спрадавна, та іменем своїм великим сам. Страшним для ошуканців і заброд. Ми скіфи, наші коні мчать у чвалу, а вогнища в серцях сягають небо. І нам нічого іншого не треба, ось тільки це святий, дев'ятий акубал. Та скіфи ми, бо в наших жилах кров, а не вода струмує у безсмертя. І ми буваємо жахливо вперті, як важимо позбутися оголу. За рідний край і за його святий, і за козацьке славу знамено. Ми скіфи, отож нам не все одно, чи вільно жити на цій землі людині. Палає осінь, несене вітра, гуртує в Україні барвалисто, гіздується калинка на мисто, за синім небесами, чувацький шлях.